Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. Я Марко Ручка. Вітаю. І про головні події середи дивіться просто зараз. Новий міст знову перекриють. Чому, хто та на який період? Як правильно говорити зі своєю дитиною про війну? Як виглядав старий Катеринослав у минулому столітті? Дніпряни готуються до бабиного літа. І про це все більш детально. Масштабна пожежа на човновій станції близько 15-ї години на набережній Перемоги спалахнула двоповерхова будівля. Через сильні пориви вітру вогонь швидко розповсюдився по всій будівлі. Очевидець пожежі зазначив, що бачив когось неподалік конструкції, перш ніж вона загорілась. Цю версію наразі перевіряють правоохоронці, а за попередньою версією постраждалих чи загиблих немає. Та цю інформацію уточнюють. Загалом вся будівля згоріла за 15 хвилин. Новий міст знову перекриють, але ненадовго. Завтра з 13 до 15 години на головній переправі Дніпра будуть проводитися слідчі дії. На місці працюватимуть співробітники патрульної поліції. Про це журналістам відкритого розповіла прес-служба Нацполіції в області. В рамках кримінального провадження за фактом розслідування смертельної дорожньо-транспортної пригоди у місті Дніпро перекриють дві полоси руху по новому мосту у напрямку з правого на лівий. Берег. Він не втік. Заступник мера Дніпра Михайло Лисенко офіційно пішов у відпустку. Сьогодні в Дніпро з відрядженням повинен був повернутися заступник міського голови Михайло Лисенко, який, за інформацією з обласної прокуратури, є підозрюваним у причетності до розтрат бюджетних коштів і оголошений в розшук. Сьогодні Михайло повинен був вийти на роботу, але його в міській раді не було. Як вдалося з'ясувати журналістам відкритого, в прес-службі міської ради ще вранці не знали, вийшов Михайло Лисенко на роботу чи ні. Потім вони уточнили інформацію у відділі кадрів і повідомили, що заступник мера Дніпра заздалегідь не писав заяву на 15-денну планову відпустку. До Дніпра терміново доправили важкопоранених солдатів із зони бойових дій. Вчора у нашому місті приземлилися два вертольоти в різний час. Там знаходилися двоє евакуйованих захисників України. Про це на своїй сторінці Facebook повідомила радниця голови Дніпропетровської обласної адміністрації Тетяна Губа. Один з військових отримав важку міновибухову травму, а другий – опіки. Тетяна Губа зазначила, обставини отримання поранень на даний момент розслідуються. Сьогодні відбудеться перша в історії Дніпра операція за новою технологією. Її методика полягає в перенаправленні кровотоку пристроєм ВЕП, яке імплантується безпосередньо в аневризму. Пацієнт, якого оперуватимуть, має поєднання декількох складних патологій судин головного мозку. У лікарні Мечникова знаходиться наша Яна Степаненко. Яно, тобі слово. Доброго вечора, Марко. Сьогодні у лікарні імені Мечникова відбувся обмін досвідом. Провідні професори Німеччини та Латвії приїхали до Дніпра, аби представити нові методики лікування. А саме сьогодні у Дніпрі вперше проведуть операцію за допомогою унікальної технології та новітнього девайсу. Я хотів сказати, що це прекрасно, що інвазивна ендоваскулярна нейрохірургія тоже принимает обороты, и мы видим, как она развивается тоже в Украине. Я думаю, это очень прекрасно, что это все идет в пользу ваших пациентов. І вже через деякий час цю новітню технологію застосують на пацієнті. Студія. Дякую, Яно, а ми продовжуємо.
Чи говорите ви зі своєю дитиною про війну і в цілому про ситуацію, яка панує в країні, починаючи з часів Революції Гідності? Тема Майдану, збройного конфлікту з Росією та взаємовідносин України з країнами-сусідами часто густо непосильна і для дорослих. Однак позиція «нічого не відбувається» вкрай небезпечна, говорять психологи. І якщо про це не будете говорити з дитиною ви, то замість вас, вашому ж чаду про це розкажуть суспільство, ЗМІ та інтернет. Тему продовжить Юлія Мельниченко. Якщо ви вважаєте, що діти нічого не знають та не розуміють, що відбувається в країні, то ви помиляєтеся, кажуть психологи. У час інформаційних технологій навіть малеча має доступ до мережі інтернет. І проконтролювати контент, який споживає дитина, вкрай складно. Тому позиція Страуса у питаннях Майдану та війни в нашій державі під час спілкування з вашим чадом вкрай програшна. Якщо народ не хоче тримати свою армію, то він буде кормити армію свого ворога. Поэтому, если мы хотим иметь свободу, мы обязаны рассказывать о своей истории. Рассказывать о той истории, которую мы помним. Может быть, даже без оценки того, как мы оцениваем эти факты, мы обязаны просто говорить о том, что такие факты происходили. Есть такая очень интересная особенность, что тот человек, который не помнит своего прошлого, им очень легко манипулировать. Ему можно вложить в голову все, что мы захотим. Мы ему в голову можем вложить любые сказки. В нашій країні біда. Дорослі вирішують, що робити. Але ми в безпеці. Нам важливо зберігати спокій, щоб була сила допомагати тим, хто захищає мир. Так починає екскурсію по скверу героїв для учнів 3 класу 141 школи волонтерка Наталія Гейман. Каже, аби донести до дітей інформацію, потрібно згадати, що всі ми родом із дитинства і поставити себе на місце своїх маленьких слухачів. Діти готові сприймати, діти готові слухати і вони вміють аналізувати. Вони не сперечаються, вони не відштовхують все, що їм говорять. Вони просто сприймають інформацію і якось її перетравлюють собі. Діти звичайні, діти прості, з ними легко. А буває таке, коли от ставлять такі питання, а не дитячі, і не одразу знаходишся, що відповісти? Так, да, я тоді починаю плакати. Так, буває таке, і тоді доводиться включати не мозок, а почуття. І почуттями простіше це все розповідати. Екскурсію Наталія починає з фігур, розставлених у сквері героїв у межах проєкту «Війна поруч». Далі – меморіал пам'яті. Тут і герої російсько-української війни, і Небесна Сотня. Вся розповідь побудована не на монолозі, а у вигляді діалогу. У процесі з'ясовується, що деякі школярі і про Революцію Гідності, і про війну знають лише окремі фрагменти. Так, наприклад, 9-річна Стася вражена розповіддю про Майдан та історією героя України Сергія Нігояна. Людина з іншої країни. Вона пішла до Києву і боролася за нашу країну, хоча вона була з іншої країни. А ти запам'ятала, як взагалі називають цих всіх людей, які загинули на Майдані? Це все ж таки більше історія Майдану 14-го року. Так, їх називають Герої Небесної Сотні. Однак більшість дітей в загальних рисах про Майдан та збройний конфлікт на Донбасі знають. Розповідають про те, що вже чули, і самі згадують про анексований Крим. Раніше, коли був нашим президентом Янукович, то Володимир Путін, президент Росії, дав йому багато грошей. І я гадаю, що Путін йому спеціально дав грошей, щоб отримати Крим. І щоб України стало менше. Я дуже хочу, щоб Крим знову став територією України. У світі є погані, жорстокі люди, але сам світ непоганий. І більшості людей все ж можна довіряти. Це важливий акцент, на який радять опиратися психологи, говорячи з дитиною про війну, теракти та агресію. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Зеленський призначив нових суддів у Дніпрі та області. Згідно указу, нові обличчя з'являться в 5 районах міста.
Суддею Жовтневого райсуду призначено Ольгу Намову. Суддями Індустріального райсуду призначені Анна Бесієва і Євген Волошин. Суддею Кіровського райсуду призначено Олександру Колісніченко. Суддями Красногвардійського райсуду призначили Дмитра Черказа і Михайла Юшкова. Та суддею Ленінського райсуду призначили Максима Тауса. Протидія наркозалежності. Понад 400 кущів коноплі та 500 грам вже зірваного, так би мовити, врожаю, вилучили правоохоронці у 59-річного мешканця Дніпровського району. Чоловік виправдався, сказавши, що сіє культивовані коноплі для себе та показав правоохоронцям, де саме вирощує коноплі. Відомо, що чоловік вже був раніше судимий за аналогічний злочин. По цій справі відкрили кримінальне провадження, всі наркотичні рослини вилучили та направили на експертизу. Якщо бажаєте мандрувати разом зі своїм чотирилапим улюбленцем, вам потрібно добре підготуватись до цієї поїздки. Адже вивезти тварину за кордон – це непросто. В першу чергу ви маєте підготувати для неї її власний ветеринарний паспорт. Там повинні бути указані електронна ідентифікація, записані щеплення від сказу. Їх, до речі, треба зробити за 30 днів до подорожі. А також аналіз крові. Для поїздки Україною згодиться звичайний ветеринарний паспорт, а от для закордону треба іншого зразка документ. З грудня минулого року вступив закон в силу закон, який потребує для вивозу животного за границу мати паспорта гособразця. Тобто він виглядить, в принципі, внутрі то же саме, але на страничці я не взяв з собою. Вот. Но здесь получается герб Украины, тут чуть-чуть другая надпись, ну, все по-другому выглядит. 100 років відсвяткувала профспілкова організація автомобілістів та дорожників. На урочистому заході привітали кращих, а усіх присутніх нагородили похвальними грамотами. Також на святі журналіст профспілки Віктор Коврига презентував власну книгу під назвою «Історії, події, люди». Вона включила в себе усі епохи становлення профспілкової організації, фото людей та історичну хроніку. Хотілося б пожелати всім профсоюзам, не тільки нашим, але бути щасливими, бути здоровими. І ті люди, які щасливі, вони роблять людей, які щасливими, які вокруг них. Тому щастя, здоров'я і успіхів всім людям і всім організаціям, які дійсно ведуть людей тільки вперед і відстоюють права людини. 22 вересня Дніпро перетвориться на головний біговий центр України. В місті пройде 4-й міжнародний АТБ «Дніпро-марафон». Участь у заході має змогу прийняти кожен, адже є короткі дистанції для дітей на 100 метрів та до 42 кілометрів для дорослих. Найстаршому зареєстрованому бігуну 82 роки, близько сотні учасників на дистанції під назвою «Твоя перша миля». Люди з особливими потребами. Загалом в цьому році наважились пробігти близько 4,5 тисяч учасників з різних куточків України. Цьогорічний призовий фонд складає 300 тисяч гривень. Реєстрація триває до 19 вересня до 12:00. Також організатори звертають увагу на графік перекриття доріг. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Имеем трассу, которая имеет 5 звезд, если я не ошибаюсь, да, безопасности. Это достаточно широкое такое понятие. 5 звезд безопасности говорит о том, что эта трасса безопасна как для спортсменов непосредственно, так и с организационной точки зрения она безопасна. Она международная сертифицирована трасса. Это не просто так. То есть каждый метр этой трассы был, беговой трассы я имею в виду, был обследован и проверен соответствующей международной комиссией. В этом году будет такой интересный человек принимать участие в нашем АТБ Днепромарафон. Он гражданин Польши и устанавливает своеобразный рекорд Гиннесса. За меньше чем 2 года он собирается пробежать 100 марафонов в 100 странах мира. И вот в Украине он выбрал именно АТБ Днепро-марафон. Так что для нас это очень важно и действительно знаково. З плюсової температури до щоденних дощів та заморозків.
Дніпряни вже дістали гумові чоботи та светри, бо температура на стовпчику не обіцяє найближчого потепління. Проте синоптики впевнені, бабине літо буде. У найближчу неділю в області очікується прохолодна і дощова погода. Вночі прогнозується падіння температури до наднизької позначки від 1 до 6 градусів Цельсія. Проте, за попередніми прогнозами, весь наступний тиждень буде стабільно сухий і теплий. Хочу сказати, що бабине літо – це період такої теплої, відносно сухої і теплої погоди, який триває після закінчення метеорологічного літа. Наскільки метеорологічне літо ще триває до сьогоднішнього дня, то бабине літо зазвичай буде трошки пізніше. Якщо збережеться тенденція температур, середньобова температура така, як вона є, і прогноз наш справдиться і буде зниження температури, то, скоріш за все, 17 вересня – це буде дата початку метеорологічної осені на Дніпровщині, тобто кінця літа. Але після цього зниження температури, що ми очікуємо і на завтра, і на післязавтра, і на вихідні, там зниження температури до мінусових значень на ґрунті, заморозки можливі, в повітрі 1,6 тепла, наступний тиждень обіцяє бути теплішим. У межах спецрепортажів про вулиці нашого міста сьогодні познайомимось з центральним проспектом старовинного Катеринослава. Війни та час не пощадили старовинну архітектуру. На їх місці зараз діймаються зовсім інші будівлі. Однак за допомогою історика та архівних фотографій дізнаємось, як виглядало місто 100 років тому. Від великої бульварної вулиці до центрального проспекту міста, названого на честь Дмитра Яворницького. Головна магістраль Дніпра пам'ятає події ще початку 19 століття. На початку 19 століття проспект починався з Соборної площі та йшов до вулиці Садової, нині Андрія Фабра. У той час центральний проспект Катеринослава представляв собою жалюгідне видовище. Карети доводилося витягувати з бруду волами, гуляли свині і корови. Вулиця тягнулась на кілька верст, шириною кроків 200. Рясніла простором не тільки для садів і городів, але навіть в якості пасовища худоби, чим жителі користувалися без найменшого сорому. Власний розвиток проспекту почався саме з імені губернатора Андрія Фабра. Це доволі ексцентрична людина, про яку збереглося багато різних анекдотів, тим не менше зробила великий внесок в розвиток міста. Саме за його часів колишня велика вулиця була упорядкована в справжній проспект. Також проведена каналізація, також зритий схил Соборної гори і вирівняний. І таким чином наш центральний проспект отримав майже сучасний вулиць. Була прокладена бруківка, були посаджені декілька рядів дерев. Зараз проспект Яворницького сягає 5 кілометрів. Він бере початок від пам'ятнику слави і закінчується центральним залізничним вокзалом. Вздовж проспекту збереглося багато дореволюційних споруд. Катеринославська суконна фабрика – одна із найстаріших будівель міста. Закладка і споруда фабрики відбулася ще у 18 столітті під керівництвом князя Потьомкіна. Катеринославська суконна мануфактура вважалась найбільшою на той час. На ній працювало 2,5 тисячі робітників. Тільки це були часи кріпацтва, часи Російської імперії, то сама праця кріпаків, вона була нерентабельною. Це вже побачили за 40 років існування цієї суконної мануфактури, і фабрику було вирішено закрити. З того часу, фактично, до нашого часу зберігся лише один корпус, який за радянських часів перетворився на відомий хлібзавод №1. І до останнього часу тут теж працював магазин, в якому продавали хліб. Рухаємося далі. Оминаємо технічний сад, нині парк імені Глоби та зимовий театр, який пережив реконструкцію з вишуканого модерну до радянського неокласицизму. Зараз цю будівлю ми знаємо як Дніпровський академічний театр драми та комедії. Зупиняємось біля будівлі найкращого в минулому кінотеатру на території СРСР. Історія його виникнення в цьому місці почалася в далекому 1909 році. Власне, на сцені цього кінотеатру ще до революції 1917 року ставилися різноманітні театральні вистави, тобто не тільки кіно люди дивилися. В 1930 році саме тут вперше в нашому місті люди почули звукове кіно.
І от уже в 1970-ті роки, на початку 70-х, 72-73 роки, в цей час за проєктом дуже відомого в Дніпрі архітектора Павла Нірінберга була зроблена реконструкція. Будівля прийняла той оригінальний вигляд, який нам ще досі відомий, досі ми його пам'ятаємо. Йдучи далі озелененими бульварами головного проспекту, потрапляємо на сучасне місце для відпочинку жителів і гостей міста – Європейську площу. Вона була побудована ще у 18 столітті на території козацької слободи Половиця. Сталося це до створення Катеринослава. У 1990-х Європейська площа повністю перетворюється на Катеринославський ринок. Торгівельні ряди, постійний сморід від сміття, пацюки та жодного натяку на те, що це серце міста – самісінький центр. Міська влада здійснювала безліч спроб закрити ринок та почала реконструкцію у 2003 році. Оновлений бульвар із сучасним декоративним освітленням, новим тротуарним покриттям та озелененням відкрив у 2005 році тодішній міський голова Іван Куліченко. Там було три великих базари. Причому не тільки речові, а й продуктові. Їх знести в той час було непросто. І не головне питання в тому, що люди втрачали свої робочі місця, а були впливові власники, які отримали дуже великі доходи від цього базару. Головний поштамп, готель «Україна», Катеринославський бульвар, історичний музей, десяток пам'ятників видатним особам. Нещодавно відкритий найбільший в Європі флагшток з прилеглим сквером та перший в Україні музей АТО. Зараз під центральним проспектом будується лінія метрополітену. У зв'язку з цим на місто чекає ще багато змін. Проте, судячи з проекту реконструкції, продемонстрованим міською владою ще у 2016 році, головна магістраль Дніпра стане ще більш модернізованою та затишною. Юлія Черкаська, Олександр Варнігоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в нас поки що все. Більше новин на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі у наступному ефірі.